До Миколаєва із зони проведення операції об'єднаних сил повернулися військові двох бригад. Працівники Державної служби з надзвичайної ситуації розповіли жителям Миколаївщини, як уникнути пожежі. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Всі підрозділи 36-ї окремої бригади морської піхоти та 406-ї окремої артилерійської бригади вийшли з зони проведення операції об'єднаних сил на місце постійної дислокації у Миколаєві. З цього приводу під акомпанемент військового оркестру бійці маршем пройшли вулицями міста, поклали квіти в пам'ять про загиблих морпіхів до пам'ятника десанту Костянтина Ольшанського. Колона сформувалась біля головних воріт парку «Перемога», що на проспекті Героїв України. Маршрут визначили наступний. Пушкінською колона рушила до вулиці Шевченка. Першими йшли музиканти оркестру, за ними командування бригади. Далі структурні підрозділи. Командири батальйонів несли портрети загиблих у цій ротації бійців. На перехрестях колону зустрічали містяни синьо-жовтими надувними кулями, прапорами. Повернувши з Пушкінської на Шевченко, особовий склад дійшов до Соборної. Звідки цією ж вулицею морпіхи рушили до пам'ятнику десанта Костянтина Ольшанського. Тут на бійців вже чекали рідні та близькі. Зустрічаю чоловіка. Слава Богу, дочекалася. Живий, здоровий. І сподіваємося, що так буде і надалі, і взагалі, що буде перемога за нами. Скільки б не бачилися, дуже довго завжди. Завжди дуже довго чекаєш, але вірю, чекаю і приїжджає. За півроку перебування на сході країни бригада втратила 15 побратимів. З честю і гідністю виконали всі задачі, поставлені перед цими частинами. На жаль, у нас є втрати. Ми шануємо всіх загиблих морських піхотинців. Ну і є чим відзвітуватись, що ми досягли. Насамперед, ми були, як кажуть, в межах виконання мінських домовленостей, але ж коли нас чіпали, ми давали адекватну відповідь. 21-річний Олександр Линчевський з Черкащини, чиє фото тримають в руках бойові побратими, загинув на Донеччині під час обстрілу. Серед присутніх – його батьки. Ну, не дочекалися. А що сталося? Снайпер. Снайпер. Загинули. Загинули. От кулі снайпера. 11 вересня. Хвилина мовчання. Покладання квітів. Ця ротація дуже у нас була важка, противник дуже давав агресивну відповідь, дуже були втрати в нас, ну, нас це нічого не зламало, ми йшли, стояли до кінця, впевнено, давали адекватну відповідь, ну, нас всі вдома чекали, наші рідні, жінки, сім'я і дружина. І донька. Поклавши квіти, бійці та командування перейшли до Миколаївського академічного художнього драматичного театру, де їх нагороджували представники різних гілок влади та вище командування. Командувач військово-морських сил України Ігор Воронченко вручив командирам 36-ї бригади Андрію Гонатову та 406-ї артбригади Андрію Шубіну сертифікати на заселення військовослужбовців за контрактом у казарми поліпшеного типу. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. З метою уникнення пожеж фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують профілактичну роботу з жителями Миколаєва та області. Цього разу інформували літніх людей. Інспектори Центрального районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області спільно із представниками соціальної служби здійснили профілактичну роботу у житловому секторі Миколаєва. Інформували самотніх літніх людей. Рятувальники нагадали про безпечний обігрів житла взимку. Розповідали, як уникнути пожеж у житловому секторі при експлуатації опалювальних приладів. Звертали увагу на превентивні заходи.
Перед цим, як лягаєте спати, виключаєте газ? Так. Да. Виключаєте газ на цю? Так. Не перекривайте. Бажано перекривати. Особливою небезпекою є у частному секторі – це необслуговування димоходів, що може призвести, як казати, до задимлення і що може розповсюдитися чадний газ у приміщеннях, де може задихнутися людина. Також користування несправними електричними приладами, побутовими, обігрівальними, де може призвести коротке замикання, що може призвести до пожежі. Подібні рейди допомагають, говорить Михайло Текза. По області у нас, як казати, загибель, порівнюючи з попередніми роками, чуть-чуть знизилася. Так само в місті Миколаєві теж знизилася загибель людей. І для того проводяться такі рейди, щоб зменшити загибель та кількість людей на пожежі. Фахівці ДСНС залишили всім, з ким спілкувалися, інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням основних протипожежних норм та рекомендацій, а також екстреного номеру служби порятунку 101. Зараз слово передаю до студії «Нового дня». Ми ж з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:00.